Доброго дня, шановні футбольні вболівальники. Телеканал 2+2 запрошує вас на перегляд 11-го туру української прем'єр-ліги. Місто Київ, столиця України, головна спортивна арена нашої держави, НСК Олімпійський. Матч Динамо Київ, Олімпік Донецьк. Одразу ж, друзі, зазначу, що попри усі негаразди, які є в київському Динамо в плані Єврокубків, сьогодні буде цікава гра. Думаю, Леонід Буряк зі мною погодився б, і думаю, і ви погодитеся, що дійсно цей поєдинок взагалі з Олімпіком майже ніколи легко не буває. Так, Динамо справно набирає очки з донечанами, так трапляється. Але загалом, гадаю, шанувальники Динамо зі мною погодяться і підтвердять мої слова, що ніколи аж так легко із Олімпіком не буває саме у грі. Можливо, по результату цього не скажеш, поза як 8 перемог Динамо і лише одна Олімпіка. Але завжди донечани намагаються створити певні проблеми, так? Ну, а Олімпік зрозуміло, що більше буде діяти на контратаках проти такого майстерного та сильного супротивника. Мікель Дуелунд. Шепелєв. Повертає на Данця. Дуелунд подає. Морозюк з лінії Махновський вибиває і невже не було голу на центр. Не показує арбітр. Неймовірний просто епізод у Динамо, з нічого виник. Мікель Дуелунд подав з лінії штрафного майданчика, з кута штрафного майданчика. Був невеликий рикошет, щасливий для Миколи Морозюка, але далі 9-й номер Динамо неймовірним чином не переграв Костянтина Махновського. Політило, у нього непоганий дальній удар, але він асистує партнеру. Зубейко накидає удар, дальній кут, і було небезпечно, здавалося, хоча настільки спокійно відреагував Денис Бойко, навіть не стрибав за цим м'ячем. І оплески від В'ячеслава Шевчука за таку атаку Олімпіка, яка із лівого флангу перекочувала праворуч. Зубейко один дотик накинув, удар головою від Ксонза відбувся. До речі, Павло Ксонз не дуже високий футболіст, і як за ним не встежили динамівці, велике питання. Микола Морозюк та Віктор Циганков вже неодноразово відзначалися вони зі штрафних ударів. Напевно, ні для кого не секрет те, наскільки вони якісно можуть виконати стандарт. Залишається лише один Морозюк біля м'яча, отже удар. І це гол! Прекрасний гол від Морозюка. Це те, що він вміє, напевно, найкраще на полі. Майже не святкує Морозюк, хоча гол дійсно видовищний. Видовищний від поперечки, така пауза була між ударом Морозюка і влучанням у ворота. Микола Морозюк зі стандарту забиває. Відзначав я проблеми Олімпіка стосовно кутових, але зі штрафними теж не найкраща ситуація. Удар дуже складний для Махновського. Напевно, голкіпера тут звинувачувати у тому, що він не відбив такий удар, не можна. Справжня майстерність. І чудовий м'яч, який, напевно, що в хіт-парадах, принаймні цього туру, точно з'явиться. Штрафний удар у Олімпіка. Балашов подає. Бурда скидає, можна бити. Пробиває, але вище воріт пробиває Снурніцин. Штрафні удари – це дійсно шанс для гостей. Шанс на те, аби підчатувати помилку, як от зараз Микита Бурда не найкращим чином вибив м'яч. Більше ударів навіть у Олімпіка, але веде перед рахунку Динамо. Робимо паузу на 15 хвилин і зустрінемося після перерви на НСК Олімпійському. Ще раз повертаємося до питання про те, що Олімпік не боїться грати і не боятиметься, очевидно, під керівництвом Шевчука грати у атаку. Бісєдін, своєчасний пас на Шапаренка. Шапаренко повертає Бісєдіну. Артем Бісєдін, як же зараз не забиває центр-форвард Динамо. До того ж, м'яч виходить за межі поля. Це те, за що Бісєдіна нещадно критикують ЗМІ, вболівальники, експерти. Капітан Динамо пробиває. Махновський рукою відбиває м'яч над штрафним майданчиком. Вирішив у воротарський кут пробивати Циганков, не обводити стінку, як це робив Морозюк. Махновський залишився стояти на своєму місці і не помилився. Статистика, як ви бачите, на користь Динамо, як і рахунок. Дивіться сьогодні о 23-й годині про футбол і зустрінемося у наступних ефірах. Нехай щастить!